Тема двійників Путіна постійно тривожить інформаційний простір, так що ми просто вимушені зробити історичне розслідування на тему дублерів перших осіб держави. Коли це почалося? Хто задав тренд? Хто найбільше прославився? Ну хоча путіну тут без сумніву можна зарезервувати місце у книзі рекордів Гіннеса, бо у нього їх просто на кожен день тижня, як труси дільки. Понеділок із бункера може вийти в ефір оригінал. І навіть якщо він має проблеми зі здоров'ям, спеціальне обладнання завжди забезпечить ракурс, з якого це не помітять широкі маси глядачів. У вівторок можна дати слово говорону, який зазвичай виступає на прямих лініях та інших масових заходах. середах естафету приймає дипломат. Які імпровізації для публіки не потягне, а проте здатен сяк так прочитати текст з папірчика і дисципліновано відсидіти протокольні заходи у четверню може змінити Удмурт. З портретною схожістю він має певні проблеми, але їх традиційно нівелюють підкреслено неформальним стилем одягу і відповідним антуражем заходів. На вулиці з перевдягнутими ФСОшниками поручкатися, в машині покататися, чи хлопчика в животик тьомнуть. П'ятниці створена спеціально для бенкетного. Він і то задвигне, й рюмочку і з народом пофоткається залюбки. Ну а на вікенд, коли увага публіки вже розсіяна, можна їм показати. Кучму. Ні, я не жартую. Один з двійників то що з пухлим підборіддям дійсно має таке прізвисько. І вже потім на закуску виставити синяка. Звісно, цей екземпляр відверто невдалий, але й народ російський по неділях не дуже тверезий, тож про ковтне не вдавиться. Щоправда, існує версія, що оригінал наразі недоступний, бо ховається в морозильній камері в резиденції на Валдає. Але це справі не заважає, бо на сцені з'явився новий персонаж. Васіліч кажуть, саме він взяв на себе головне навантаження у справи заміни в публічному просторі незамінного Володимира Владімича. Ми з братом близнюки. І тому часто підміняємо один одного на ефірах та інших заходах. Скажу чесно, що не вбачаємо в цьому жодного гріха, бо на відміну від семеликого Путіна, ми не приховуємо факту наявності ще одного дуже схожого брата Капранова. І взагалі тема схожості та двійників дуже популярна в сучасному світі. Не дарма у Сполучених Штатах Америки щороку проводиться яскраве шоу-конкурс двійників Ернеста Гемінгвея. Яке не лише користується великою популярністю серед публіки, але й підвищує статус національної літературної класики в публічному інформаційному просторі, у тих самих сполучених штатах. ентузіасти регулярно проводять фестивалі двійників Чарлі Чаплина. Кажуть, навіть що сам актор свого часу також брав участь у фестивалі своїх двійників, але виявився недостатньо схожим сам на себе і до фіналу не дістався. Самі ми натхнення американським прикладом у 2011 році провели в Києві конкурс двійників Тараса Григоровича Шевченка. До речі, переможець Станіслав Новак виявився таким схожим на канонічні портрети Великого Кобзаря. Що якби той брав участь у конкурсі особисто, то як і Чарлі Чаплін, не мав би шансів на перемогу. Але одна справа конкурси та шоу, а інша, коли двійників починають використовувати політики. Найвідомішим літературним твором на тему такого використання є, мабуть, повість класика американської літератури Марка Твена Принц із Лидар. У ній розповідається про те, як юний спадкоємець трону та схожий на нього як дві краплі води хлопчик-жебрак. Мимоволі помінялися місцями. Принцу прийшлося не солодко у середовище соціальних низів, і він пережив багато небезпечних пригод, поки повернувся до королівських покоїв. Втім, його двійник же брак досить страхівно терпівся під щоденним ризиком викриття. А проте це література, тобто вигадка ближча до жанру розваг. А от фільм японського класика кіно Акіри Курасави Тінь воїна розповідає про вже реальну практику використання у середньовічній Японії. Двійників правителів Кагімуся для введення в оману ворогів і не лише. Сюжет розвивається саме навкруги у цього, і не лише, тобто спроби приховати за допомогою двійника смерть правителя від його власного оточення. Фільм цей отримав безліч міжнародних і серед них золоту пальмову гілку Канського кінофестивалю та номінацію на американський Оскар як найкращий іноземний фільм. Про аналогічну європейську практику згадує англійський письменник Вальтер Скотт у романі Квентін Дорвард, де барон Гійом де Деламарк на прізвисько Арденський вепер випускає на поле бою декількох двійників, які повинні зображати його і розсередити сили нападників. Є на подібну тему й інший фільм англійський. Я був двійником Мунті. Він знятий за мемуарами актора Кліфтона Джеймса, якого під час Другої світової війни використовували як двійника командувача об'єднаних військ союзників під час операції висадки в Нормандії, фельдмаршала Бернарда Лоу Монтгомері. Метою підміна було ввести в оману німецьку розвідку, щоб приховати заплановане місце майбутньої висадки. Надурити німців щодо місця висадки тоді вдалося блискуче, але наскільки допоміг у цій справі двійник, достеменно невідомо. Загалі мемуари людей із оточення політичних лідерів безцінні джерела свідчень про авантюри, які відбуваються за лаштунками великої політики, так із книги колишнього тілоохоронця кубинського диктатора Фіделя Кастро Хуана Рейналдо Санчеса. Таємне життя Фіделя Кастро: ми знаємо про випадки використання двійників коменданти для заміни оригіналу перед публікою. Коли той лікувався від тяжких хвороб. А що ж ви хочете? Диктатор не може собі дозволити виглядати слабим. Крім того, ходять легенди про кілька сотень замахів на кубинського диктатора. Звісно, така кількість виглядає як перебір, бо, виходячи навіть суто з законів статистики, хоч кілька з їхнього числа повинні були бути успішними. А проте, мішенню цих замахів, скільки б їх насправді не було, цілком могли стати двійники диктатора і бути мішенню для Ворогів це їхня первинна функція. А ворогів у кожного диктатора вистачає останнє твердження стосується не лише Кастро. у 2011 році на світові екрани вийшов фільм Двійник диявола. Його сюжет базується на свідченнях іранця Латіфа Яхії, що розповідає, як працював двійником сина іранського диктатора Саддама Хусейна Удея. Переважно його роботу складали поїздки на фронт Ірано-іракської війни для підтримки бойового духу серед військових. Це цілком логічно. У небезпечні місця посилати замість. Себе клона. Щоправда, фільм вийшов у часи, коли на кожне свідчення у публічному просторі миттєво знаходяться тисячі спростувань. Тому є люди, що не ймуть віри розповідям Яхії, навіть попри їхню екранізацію. А от стосовно наявності двійників самого іранського диктатора Саддама Хусейна сумнівів не виникає. Знайомі дипломати розповідали нам, що в українському посольстві в Багдаді зберігається багато фотографій із зустрічі з президентом Саддамом. На них він традиційно вусатий і усміхнений, але весь час інший на зріст. Дійшло до того, що коли американці захопили хусейна у 2003 році, вони заявили про необхідність його публічної ідентифікації за допомогою свідків, бо пластична хірургія може відтворити у двійника будь-які анатомічні особливості оригіналу, як то шрами, татуювання чи навіть родимі плями. Навіщо хусейну були двійники? Давайте згадаємо його досягнення у 1980. Саддам спробував захопити іранські нафтові поля, що призвело до восьмирічної рано-іракської війни у 90-му окупував Кувейт, у відповідь отримавши міжнародну воєнну операцію Буря в пустелі. У вміння наживати собі ворогів цей персонаж, здається, не відставав від Путіна. А для таких людей двійники мішені це необхідність номер один. Та все ж під час страти Саддама Хусена за рішенням суду замінити оригінал двійником. Не вдалося, хоча історія свідчить, що такий сюжет зовсім не є фантастичним, адже відомо, що двійник підмінив на смертному одрі самого Наполеона Бонапарта. Ну може, відомо не точно, але принаймні ймовірність такого існує. Адже наявність двійників цього самозваного французького імператора підтверджена істориками. Ми навіть знаємо справжнє ім'я одного з них. Франсуа Ежен Робо він залишив письмові свідчення щодо своєї роботи, де твердить, що таких як він існувало четверо. Їх відібрали за особистим наказом тоді ще не імператора, а першого консула французької республіки. Головною ідеєю використання двійників була заміна у ситуаціях із підвищеним ризиком для життя. Сам робот твердить, що нібито вмів точно копіювати манери, звички і смаки Наполеона. Але не всі були настільки талановитими. Інший двійник виявився недумкуватим і тому дуже обмежено в використанні. Ну і робота була по-справжньому небезпечною. Так, один із двійників примудрився впасти з коня, отримавши каліцтво, і став, очевидно, непридатним до роботи. Ще одного зарізали, прийнявши зі спини за імператора, а третього підірвали разом із каретою так-так, вибухів, під машиною – це не вигадка шалених 90-х. До речі, сам Наполеон гостро відчував необхідність мати двійників поруч, бо возив їх з собою навіть під час спроби повернути собі владу у Франції. Нагадаю, що після втечі із заслання на середземноморському острові Ельба він мав 100 днів другого правління. Саме у той період двоє згаданих бідолах і наклали головами, і цим допомогли своєму імператору обвести кругом пальця долю, але попереду чекала поразка у битві. Іпідветерло зречення престолу і нове заслання цього разу далеко в Атлантичний океан на острів Святої Єлени. Полонений імператор не став брати єдиного живого двійника із собою. Згаданий намір Робо просто повернувся додому. У рідний селянський двір селища Баннонкур, де хазінувала його сестра. А проте виявилося, що переможці добре знали про існування двійника, а тому спрямували на його батьківщину особливого королівського агента із завданням не зводити з робо очей. Це було у 1815 році. А за три роки здивований агент. Побачив, як до селянського будинку Франсуа Робо під'їхала розкішна карета із запнутими фіранками. Вона простояла біля подвір'я не менше двох годин, а потім поїхала у зворотньому напрямку. Сусідам Робо розповів, що якийсь аристократ приїхав до його селянської хати спеціально, щоб купити пару зайців і запросити господаря на полювання. Фанна версія, можете і собі використовувати, якщо що. у нотатках, знайдених пізніше. Робот твердив, що у тій кареті приїздив не хто інший, як ад'ютант Наполеона, генерал Гаспар Гурго, який напередодні повернувся з острова Святої Єлени. І тут не варто дивуватися, попри те, що самозваний імператор перебував у засланні, його почет ні, не свита бо імператори свит не носять. Так, от його почет зберігав свободу пересування за межі острова. Про що йшлося у розмові генерала з двійником, нам невідомо. але її результатом стало раптове зникнення як самого Франсуа Робо. Так і його сестри. Ошуканий королівський агент підняв на ноги колег та усіх жандармів країни у підсумку. Спільними зусиллями їм вдалося врешті знайти сестру Рабо аж на протилежному кінці країни у місті Нант. Там вчорашня селянка жила буквально ні в чому собі не відмовляючи. Слідчі допитали жінку про причини такої метаморфози, і вона розповіла, що гроші їй дав брат, який після найнявся в матроси і пішов у плавання. Звісно, ні про назву корабля, ані про його маршрут вона не мала жодного уявлення, так само як і про те, хто завітав на їхнє селянське подвір'я у кареті. Агенти також не знали, що острів Святої Єлени раптово покинув не лише згаданий ад'ютант Наполеон Гаспар Гурго. Але й секретар та довірена особа Еммануель Агустен де Ласкас із сином Бартоломео, особистий лікар Едвард Барі Оміра, разом зі своїми слугами, а також відразу шестеро слуг самого імператора. Взагалі до середини 1819 року, почет Наполеона на острові скоротився вдвічі. а невдовзі після втечі робо на рейді біля острова з'явився швидкісний американський вітрильник. Це стурбувало англійців, бо гість явно переважав у швидкості всі їхні кораблі. Комендант острова Хадсон Лоу прекрасно знав, що Наполеон уже мав досвід втечі з місця ув'язнення острова Ельби. До того ж, бонапартисти і зараз кілька разів робили спроби організувати втечу імператора. Проте, попри побу. Боювання охорони, вітрильник постояв деякий час і пішов собі, але мета його візиту лишилася загадкою. В результаті не на жарт переляканий комендант заборонив з'являтися на острові новим людям, які мали знайомство з імператором до заслання. А із самим в'язним, тим часом, сталися дивні зміни. Він раптово розповнів, рух його зробилися незграбними, а манери втратили аристократичність. Мало того. Пам'ять почала підводити наполеона, і він часто не міг пригадати події із власного минулого. До того ж, в імператора радикально змінився почерк. Англійська влада острова не могла не помітити цих змін. Але воліла для самозаспокоєння не звертати на них уваги. І тому пояснила все психічним впливом умов ув'язнення. Французьке жаточення імператора теж поводилося якось дивно. Дослідники часто цитують лист дружини генерала Анрі Грасьєна Бертрана Елізабет Франсуази. Вона залишалася разом із чоловіком на острові Святої Єлени. Лист датована 25 серпня 1818 року. І містить він таку фразу: Перемога! Перемога! Наполеон залишив. Острів. Отже, щось там таки сталося. Ну а той, хто залишився на острові, потрапив у халепу. Бо чоловіка Елізабет Франсуази, генерала Бертрана, деякі дослідники звинувачують у тому, що відтоді він почав регулярно годувати свого шефа, чи ким той насправді був невеликими дозами миш'яку. Проте, якщо говорити про здоров'я імператора, тут виникає не лише питання мишяку. Бо ми вже згадували, що острів залишив особистий імператорський лікар Оміра. А от на заміну йому двоюрідний дядько Наполеона, кардинал Жозеф Феш і мати Марія Летиція Рамоліно прислали нікому невідомого Франсуа Карла Антомаркі, який був навіть не лікарем-практиком, а лише прозектором у Флорентійському університеті. Прозектори займалися розтином трупів для демонстрації студентам на лекціях. Уявляєте, замість лікаря прислати синові. Патолога Анатома не дивно, що навички прозектора Франсуа Антом Маркі вдалося застосувати до свого пацієнта лише за три роки по тому, 5 травня 1821-го. А тим часом в Італійській Вероні, від звідки з'явився дуже схожий на Наполеона грошовитий пан, який називав себе купцем Риваром. Він швидко завів дружбу з місцевим колеги Петруччі і став його компаньйоном у торговій справі. Щоправда, в магазині Ривара і Петруччі не стільки торгували, скільки влаштовували дивні зустрічі, учасники яких були явно непростими людьми. Сам Ривар не часто показувався в своєму магазині, а проте регулярно покривав його збитки. Казали, що навіть мер Верони радо виконував будь-які прохання Ривару через схожість на Наполеона Бонапарта. Той отримав прізвисько імператор, на яке відповідав лише стриманою посмішкою. Але 23 вересня 1823 року до магазина постукав невідомий кур'єр із листом. Зміст листа дуже розхвилював Ривара, і він заявив Петручі, що через надзвичайні обставини має негайно їхати, і дійсно швидко зібрався та поїхав разом із кур'єром, залишивши компаньону конверт і розпорядження надіслати його за вказаною адресою, якщо сам автор не повернеться за три місяці, і той таки не повернувся. Схвильований Петручі вирішив від. Відвести конверт адресату, бо ним значився король Франції. Купець особисто поїхав до Версалю, де отримав щедру винагороду за доставку листа. Що там було написано, лишилося невідомо. На цьому власна історія імператора Ревара і закінчилася. Мабуть, вам цікаво, звідки ми про неї знаємо, а просто від самого Петруччі, який за 30 років виступив із публічною заявою, що компаньйоном його був не хто інший, як Наполеон Бонапарт, і що замовченку той заплатив йому 100 Тисяч. Ну а продовження розповів вже не якийсь там купець Петруччі, а відомий австрійський психоаналітік Зігмунд Фройд. І полягає воно в тому, що через 20 днів після від'їзду Ривара, 5 жовтня 1823 року, вартовий віденського палацу Шенбрун застрелив невідомого, який намагався проникнути у двір палацу через паркан. Навіщо? Бо у цьому палаці проживав тоді син Наполеона, 12-річний Наполеон ІІ. Звісно, через батькову поразку хлопця переназвали на честь діда Францем, адже дідом його був сам імператор Австрії Франц І Габсбург. і палац Шенбрун належав саме йому. Але Наполеон батько дуже любив свого сина, і навіть коли після поразок його примусили відректися від імператорського титулу, зрікся його на користь сина. Отже, в палаці імператора Франца мешкав його внуків, водночас син Наполеона Франц або ж Наполеон II, який тоді захворів на скарлатину і перебував у критичному стані. Саме туди через паркан спробував проникнути незнайомець, якого застрелив вартовий. А от коли представники влади оглянули труп незваного го. Остя поліція негайно оточила територію палацу, щоб туди надісталися сторонні, і згодом на прохання Марії Луїзи, дочки імператора і матері Франца Наполеона. Незнайомця з військовими почистями поховали біля імператорського склепу – родової усипальниці австрійських габсбургів. Існує, щоправда, ще одна альтернативна історія, яка базується на свідченнях, що їх дав у 1822 році секретар префектури французького міста Мант Арман Маркізе. Як представник влади, він цікавився усім, що відбувалося у місті. Тому, коли почув про те, що недалік поселився не тутешній священник на. Ім'я Іларіон одразу почав наводити довідки. Місцеві жителі дуже поважали і навіть побоювалися приходька, бо вважали, що це колишній французький імператор. Секретар префектури довідався, що той купив собі півзруйнований замок і оселився в ньому. Тож, у супроводі місцевого префекта і капітана жандармерії Маркізе поїхав особисто познайомитися із загадковим персонажем. Отець і зустрів їх на дорозі попереду цілого загону кінних монахів, які причудово трималися у сідлі. Погодьтеся, що це досить дивно для чорнечої братії. Але найбільше враження на Маркізе склала схожість священника із Бонапартом. Для тих, хто не зміг скласти воєдино всі ці історії, поясню: ідеться про те, що двійник Робо підмінив Наполеона на острів Святої Єлени, і як належить двійнику, чесно помер замість нього. Ну а сам імператор під виглядом купця оселився у Вероні і загинув при спробі таємно провідати з хворого сина. Або ж, за іншою версією, оселився у замку біля французького манда, де харцював у компанії вірних офіцерів. Англійський журналіст, дослідник Олександр Горбовський стверджував, що в церковній. Книзі Баннокуру зберігся запис Франсуа Ежен Робо народився в цьому селі в 1771 році, помер на острові Святої Єлени. А дата смерті ретельно затерта, бо збігається з датою смерті імператора. Учасник наполеонівських походів, знаменитий французький письменник Стендаль, автор роману Життя Наполеона, публічно ставив питання. Чому на посмертних малюнках імператор так мало схожий на себе? Та й учасники поховання, лікар-прозектор Франсуа Антон Маркі та генеральша Елізабет Бертран свідчили, що одразу після смерті. Наполеон виглядав значно молодшим ніж за життя, але є й критики версії підміни. Вони резонно зауважують, що не існує жодного оригіналу документів, які б її підтверджували, у тому числі запису у церковній книзі. Крім того, ознаки хвороби, від яких помер Наполеон, проявилися у нього за рік до нібито втечі з острова. І головне, нотатки Наполеона, які він писав на острові, містять багато інформації, яка не могла бути відомою двійнику. Проте варто зауважити, що ці нататки вперше оприлюднив згаданий вищий ад'ютант імператора Гаспар Гурго, один із ймовірних організаторів підміни. Той самий, що приїздив у Кареті до Робо. Він також цілком міг бути серед вельможних відвідувачів магазину Петруччі у Вероні і неодноразово зустрічатися там із загадковим риваром, або й бадьоро гарцювати у почті священника і у горах біля манду. А проте на шляху до істини у цьому питанні стоїть і ще одна, здається, непоборна проблема. Існують досить обґрунтовані версії, що наполеона оригінального а чи двійника. Після поховання підмінили у труні і зробили це саме для того, щоб ніхто не міг довідатися правди. А до всього наявна посмертна маска, яка мала б відповісти на питання стендаля про схожість мертвого імператора із живим, на жаль, не може бути визнана достовірною. Справа в тому, що верхню її частину вкрала у англійської влади острова та ж таки генеральша Елізабет Бертран. А прозектор Франсуан Том Маркі доліпив до вкраденого верху маски з Облено на свій смак нижню частину, щоб торгувати потім гіпсовими відливками направо і наліво. Хлопець розумівся на маркетингу. Отже, виявляється, що Наполеон був не лише геніальним полководцем та знаковим державним діячем у справі застосування двійників у політиці, він також виявився новатором. Здивовані! Але ви на каналі імені Тараса Григоровича Шевченка. З вами брат Капранова, це означає ще найцікавіше попереду. І я пропоную перш за все подякувати за можливість робити цікаві історичні розслідування нашим меценатам. Тут ви бачите імена і позивні тих, хто підтримує канал регулярними внесками через платформу Patreon. Подякуйте їм від щирого серця, як дякуємо ми. Бо саме завдяки цій підтримці ви можете цілком вільно дивитися наше відео, а це чогось та варте. Кожен з вас може приєднатися до шляхетного кола благодійників. Для цього достатньо перейти за посиланням під відео і вибрати варіант, який зможете подужати. Допомогти можна й одноразовим переказом на картку або банківський рахунок. Тим же, хто хоче отримати швидку і предметну взаємну користь. Пропонуємо звернути увагу на наші книжки, і перш за все, на новинку, історія Європи український погляд. Це лаконічна та зрозуміла розповідь про історію нашого континенту від викопних культур і до сьогодні. Але розповідаючи про Європу. Не забуваємо й про історію України, яка завжди була і є її складовою частиною. Кожен розділ оповіді, розташований на окремому розвороті з чотирьох сторінок, супроводжується історичною картою, коротким екскурсом в українську історію відповідного періоду, та ілюстрований двома коміксами, які підкріплюють інформацію емоційно. Вигадлива конструкція книжки забезпечує можливість завжди мати перед очима карту, щоб по ній відслідковувати розвит. Так історичних сюжетів. Ну і звісно, не забувайте про класику, нашу книжку Мальована історія незалежності України, яка стала хрещеною матінкою нашого каналу. В ній так само лаконічно, але докладно і зрозуміло. Викладена наша історія підкріплена історичними картами України, портретами наших українських героїв, та ви вгадали, ілюстрована коміксами. Обидві книжки, видані разом із каналом, тому мають на обкладинці його символіку і стануть прекрасним подарунком для вас. Ваших рідних і друзів. Купити їх можна, перейшовши за посиланням під відео. Ну а якщо ви хочете отримати на книжках наші автографи, напишіть про це у коментарі до замовлення. І ми підпишемо їх персонально для майбутнього власника. Але головне, не забувайте правило Наполеона, яке забезпечило його успіхи. Наша зброя в цей момент вподобайка і комент! треба сказати що сам Бонапарт, попри свої таланти і народну любов був таки класичним узурпатором влади і тому його двійники прийняли на себе і кинджал і вибухівку і навіть мишяк Усе, що призначалося оригіналу. А історія підмінна смерті примусила наступні покоління уважно придивлятися до труни кожного диктатора. Чи, бува, не викрутився він з рук смерті, підставивши когось схожого. Подібні чутки ходять і про одного з найогидніших диктаторів ХХ століття Адольфа. Гітлера вони з'явилися просто після падіння Берліна і набули такого розмаху, що зробилися предметом обговорення під час американського судового процесу над Айнзацгрупою в Нюрнберзі. Ні, це не те саме, що Нюрманський міжнародний воєнний трибунал, це теж суд у Нюрнберзі, але за законами США. Так, от американський суддя Майкл Мусманно особисто допитував кілька десятків найближчих соратників Гітлера на цей предмет. І вони одностайно стверджували, що Фюрер не мав двійників. Мусманно навіть підкріплював це психологічними аргументами. Неможливо уявити, щоб Гітлер з його самовпевненістю у вищості над будь-якою іншою людиною допустив існування навіть штучної копії самого себе. А проте очевидна візуальна схожість німецького фюрера із власним охоронцем і водієм Юліусом Шреком натякає, що далеко не все так однозначно. Тим більше, що Гітлер розпочав війну, яка переросла у світову таким персонажем двійники необхідні, як повітря. Щоправда, водій Шрек. Помер від Менінгіту за три роки до війни, але так чи інакше мали з'явитися інші. Тим більше, що історики налічують понад 40 змов проти фюрера, і ми розуміємо, що за такої кількості одна-дві цілком могли бути успішними. Але як то кажуть, існує одне але двійниками Гітлера. Займався особисто шеф гестапо Генріх Мюллер, одна із найбільш загадкових фігур з-поміж нацистських лідерів, неперевершений майстер замітати сліди, доля якого невідома й досі. Цікаво, що Москва після перемоги старанно підтримувала чутки про те, що біля фюрер-бункера виявлено кілька тіл Гітлера, але усе це двійники. А сам він насправді втік на захід. Це давало радянській пропаганді залізний аргумент для продовження війни. З ким. А з тим, на кого вкаже палець радянського вождя, мовляв, саме там знайшов притулок Гітлер і його послідовники. Живий фюрер був потрібен Москві для перетворення цілком природної ненависті до окупанта і противника на культ святої вічної боротьби зі світовим злом, тобто буржуазії. Більшість розповідей про двійників Гітлера базуються на вслухайтесь, знайдених наприкінці 90-х у швейцарських архівах, протоколах допитів американцями. Генріха Мюллера, де дівся після цих допитів один з найбільш розшукуваних нацистських злочинців, не питайте, мабуть, знайшов притулок на заході разом із Гітлером, якого врятували виховані Мюллером двійники. А як іще, скажіть, будь ласка, і у 90-ті підтримувати градус ненависті до колективного заходу в головах уже колишніх громадян СРСР, як забезпечити непохитність культу великої перемоги і відчуття успадкованої від дідів вічної власної правоти? До цієї ж категорії відноситься і повідомлення 2009 року про те, що череп Гітлера, який зберігався у московських сховищах, виявився жіночим. переплутати жіночий череп з чоловічим певно це найвище досягнення радянської антропології. Недарма найдокладніші розповіді на тему двійників Гітлера місця. Це саме у московському секторі інтернету. Там вам повідомлять, що відбирав двійників особисто фюрер, що всіх, хто йому не сподобався, розстрілювали, розкажуть про двійників німця, поляка і єврея та їхні тяжкі долі, а також про зміни у підпису Гітлера. Останній аргумент особливо зворушує, уявляєте. Дати право двійнику підписувати державні документи. Гітлер же перебував не в ув'язненні як Наполеон. Від його наказів залежала доля фронтів, підтримка союзників. І тут раптом виникає Мюллер з пропозицією. А нехай двійники накази підписують. Ні, ми щиро переконаніші двійники там таки були, але все було зовсім не так, як торочить московський пропагандист. Тема двійників іншого не менш гидного і кривавого диктатора ХХ століття. Йосифа Сталіна. Ми торкалися, коли робили відео про історію легітимності російської влади. А зараз же пропонуємо поговорити докладніше. Сергій Красиков, колишній охоронець Сталіна, у своїй книзі Біля вождів, згадує двох дублерів Сталіна: Христофора Гольштаба і Овсія Лубницького. Христофор Гольштаб в гримі був схожий на Сталіна як дві краплі води. Єдиною серйозною відмінністю була шкіра обличчя. Як відомо, у комуністичного вождя вона була вкрита плямами після перенесеної віспи. Гольштабу такі самі зробили лікарі за допомогою штучно викликаних підшкірених наривів. Так що не відрізниш особливо здалеку. Тому найчастіше гольштаб працював з Сталіним під час багатогодинних стоянь на трибуні Мавзолею Процесі привітань учасників парадів і демонстрацій неуважні журналісти часто плутають Христофора Гальштаба із актором Семеном Гольдштабом, який грав роль Сталіна у фільмах, знятих в 30-40-ті роки. Але попри схожі прізвища, це були такі різні люди із різними долями. Актор, який зображав вождя, лише у кіно мирно відійшов за світи у 1971 році. А от доля двійника нам невідома. Втім, таке відбувається і з більшістю представників цієї небезпечної професії. У своїй книзі Красикав усе ж згадує актора, але іншого грозина Михаїла Геловані. Той також грав Сталіна у кіно і так вдало, що кілька разів отримав сталінські премії. Тобто, вождю явно подобався. І відомий специфічним гумором Юсиф Фісаріонович одного разу розіграв, а чи то випробував за допомогою Геловані власну охорону. Він вийшов із загримованим актором із різних під'їздів будівництва. Дівлі уряду і спостерігав, кого кинуться оберігати розгублені охоронці. Про подальшу долю тих, хто помилився, автор нічого не повідомляє. А от щодо другого двійника Овсія Лубницького ми маємо більш докладну інформацію. Вона міститься у його інтерв'ю, надрукованому у Монреальській газеті. Лубницький трапив на очі спецслужбам у 1900 Тридцять п'ятому році, коли працював бухгалтером у Вінниці, його перевезли до Москви, де косметологи, кравці і перукарі. Довго доводили до найбільшої схожості з оригіналом. Потім півроку пішло на шліфування акторської майстерності. Іспит приймав Сталін особисто. Він був настільки задоволений результатом, що навіть випів із двійником коньячку. Депютував Лубницький під час зустрічі з делегацією шотландських шахтарів. Ті Сталіна в житті не бачили, і тому що до провалу можна було не хвилюватися. Далі настали більш складні випробування на рядовому персоналі Кремля. Вершиною іспитів виявилася проба на цілому народ. Ному комісарові голові НКВД єжові актор його пройшов успішно. А от нарком пошився в дурні. Сталін уважно спостерігав за своїм клоном і підлеглим із сусідньої кімнати. А проте інформація щодо двійника вождя швидко стала відома у середовищі комуністичної верхівки. Лубницький згадував, що стоячи серед керівників країни на Мавзолеї, він фізично відчував їхні ворожі погляди, і це зрозуміло. Поки вони на вітручі сонці стоптують собі ноги, стоячи на трибуні по кілька годин, Сталін кайфує у власних покоях. А причина неподобства тут поруч. Це негідник двійник. у 1952-му за наказом господаря, Лубницького заарештували через закінчення терміну придатності. Справа в тому, що всі люди старіють по-різному, і різниця між вождем і двійником із кожним роком більшала. За арештом, за сталінською логікою, мав іти розстріл, але вождь помер швидше і не встиг ухвалити такого рішення. Тож Лубницького відправили на пенсію подалі від очей до Даджикистану, під як кажуть зараз, особисте зобов'язання не розголошувати інформацію про роботу двійником та із забороною змінювати місце перебування, там він і закінчив свій земний шлях у 1981 році. Історія ця виглядає досить правдоподібною, бо має непряме підтвердження у книзі колишнього охоронця Красикова. Єдине питання, яке хотілося б прояснити: а яким чином, за часів всесильного КГБ, свідчення, які напряму порушують зобов'язання зберігати державну таємницю? Потрапили до канадійської газети. А про те, хто, як не ми, українці, які цікавляться історією, знаємо, що радянська залізна завіса не була абсолютно непроникною. Існує Існують свідчення іще одного двійника товариша Сталіна Дагестанця Фелікса Дадаєва. У своїх мемуарах він розповів, що працював одним з чотирьох дублерів генералісимуса. Роботі не завадило навіть те, що Дадаєв був молодший заваждян народів на 45 років. Усе тому, що дагестанця Станець сильно постаріш на війні. Місце йому запропонували у самий її розпал у 1943. В Сталінській пластиці та поведінці Дадаєва навчав український актор Олексій Дикий, який грав вождя народів у кіно і отримав сталінську премію. Цілком можливо, що саме так воно і було, але треба зауважити, що Сталіна дикий зіграв у кіно на 5 років пізніше, у тисяча Восьмому, звісно, ми поцікавилися і його театральною біографією, але там також перший Сталін виник у 48 му Однак, дикий був ого, го якою помітною фігурою у театральному світі. І актор, і режисер, і педагог, тож ми заперечувати не будемо. Так само не будемо спростовувати і розповіді Дадаєва про поїздки у кортежах, зустрічі з делегаціями стояння на трибуні Мавзолея. Ми з вами вже знаємо стандартні обов'язки двійників. Але інформація про те, що він замість Сталіна літав на перемовини з Черчилем і Рузвельтом, це вже, вибачте, занадто. Звісно, двійника могли запустити, щоб приховати справжній маршрут, яким рухався вождь народів, але доручити клону, вести перемовини про долю повоєнного світу та виторговувати території, це вже щось з ряду двійників Гітлера, які керували рейхом. А проте заперечувати наявність у Сталіна двійників діло дурне. Їх можна на власні очі побачити на фотографіях і кінохроніках. Справа в тому, що справжній Сталін. Внаслідок каліцтва мав нерухому у лікті, і тому зафіксовану у найбільш фізіологічному напівзігнутому положенні ліву руку. Тож, коли ви бачите на фото повноцінно зігнуну, у лікті лівицю це ознака двійника. Як візьметься перевіряти, самостійно враховуйте, що широкий рукав шинелі, зроблений з цупкого матеріалу, може приховувати справжнє положення руки. Це про фоточки з Черчином і Рузвельтом, якщо що. Але на одне свідчення Дадаєва я хочу звернути вашу увагу окремо. Він твердить, що був одним із небагатьох, хто першим дізнався про інсульт Сталіна. Бо увага! Кремлівська верхівка хотіла за допомогою підміни. Приховати критичний стан вождя від громадськості, поки домовлялися між собою про розподіл влади. Як це можна було зробити? Перший варіант покластися на мовчанку охорони і обслуги, які вже знали, що у вождя трапився удар, тобто по-нашому грець або шлях, і тупо викотати публіці живого та здорового двійника. Але тут, крім очевидної залежності від свідків, виникає ще одна проблема: Перед'явлений країні дієздатний двійник. Може просто захопити владу сам чи на пару з кимось з верхівки, тому найбільш перспективним виявляє інший сценарій. Оскільки і охорона, і обслуга не втаємничені у подробиці хвороби вождя, треба пред'явити їм не здорового, а хворого Сталіна у комі проте живого. Ви скажете, що коли вождя народів справді схопив Грецію, він впав у кому, то двійник ніби й не потрібен. Але кому має тривати рівно стільки, скільки триватимуть переговори верхівки про переділ влади. Тому єдиний сценарій. Покласти в ліжко двійника із завданням удавати кому. А оригінал живий чи ні, неважливо. Тихесенько утилізувати. Ну а коли можновладці врешті домовляться, двійник спокійно може віддати Богові душу, і його тіло прислужиться вже на похованні. Ну а тепер, маючи план, Звернімося до фактів. Слідкуйте за руками. Охорона знайшла Сталіна у непритомному стані у ніч з 1 на 2 березня. Другого зранку його взяли під опіку найближчі соратники, і він перебував у комі. Проте залишався живим, доки не завершилося спільне засідання ЦК КПРС, Ради міністрів і президії Верховної Ради СРСР, на якому ухвалили рішення про призначення нового керівництва партії та країни. Ну а помер рівно за 10 хвилин після його завершення. Крім того, після смерті вождя, усього охорону і обслугу сталінської дачі звільнили чи репресували. Це про всяк випадок, а раптом хтось бачив зайвого чи запідозрив щось. Залишилося одне питання: як обдурити? Тих, хто має безпосередній доступ до тіла, лікарів та покаївку, а обдурити їх і не вдалося у патологоанатомічному акті лікарі не згадали двох головних фізіологічних особливостей, які відрізняли тіло Сталіна від тіла найсхожішого двійника. Я кажу про згадану вже нерухому у лікті ліву руку та присиндектилію, тобто зрощення двох пальців на лівій нозі, у тіла, яке оглядали медики, цього не виявили. І чи їм насправді воно було, ніхто точно сказати не може. Дадаєво ж, варто було поставити у церкві свічку на подяку, що його тіло не використало у цьому випадку. Тепер щодо особистої покаївки, Сталін дійсно мав таку дуже близьку та довірену. Звали її Валентина істоміна. Вона була працівником держбезпеки і навіть мала бойові нагороди. Орден Червоної зірки за обслуговування вождя на Потсдамській конференції та медаль за бойові заслуги за виконання тих таких обов'язків на Ялтинській. Ну а події навколо неї після смерті шефа розвивалися так. Офіційно Сталін здох у березні 53-го, після того, як еліти домовилися про переділ влади. За чотири місяці у червні еліти переглянули цю свою домовність і заарештували одного з головних її учасників міністра внутрішніх справ Лаврентія. Берію у наступному місяці липні звільнили з лав держбезпеки, якою звертаю увагу керував до того берія найнебезпечнішого свідка. Істоміну. причина вражає своїм лаконізмом скорочення штатів. Ну а ще за місяць її на посаду повернули. Мабуть, штати за місяць підросли. Істоміна навзаєм взялася як найгарячіше заперечувати існування сталінських двійників і, відповідаючи на питання щодо них, завжди заявляла, що це така брехня. До якої навіть Гебельс не додумався. Вивчати питання використання двійників у політиці можливо тільки на історичному матеріалі. Говорячи ж про двійників сучасних політиків, ми обов'язково потрапляємо у сферу чуток та припущень. О, знаєте, що найбільше турбує в питанні про існування двійників Путіна. Те, що їм дають говорити на публіку. Слово диктатора не горобець, і якщо двійник з дуру або з п'яну дасть публічно якесь розпорядження, є ризик без втрат не вибабратися. Проте і з цим можна боротися. Один із колишніх КГБшників Жернов запевняє, що перед появою на публіці двійникам дають отруту, а проти отруту тільки після завершення місії, і тільки якщо все було добре, можливо. Однак, знаючи якість московських отрут з історії з Полонієм та Новачком, я навіть боюся уявити, скільки таких циклів отрута проти отрута здатна витримати людський організм. Боюся, що двійники в такому випадку ну, ну дуже швидко закінчаться. Але це все не наш клопіт, бо головним ворогом зараз є не персональний Путін та його двійники а перш за все, Путін колективний, який народився як рецидив імперської моделі існування запорібка як держави. Тому мирна. Гарантує тільки і лише остаточна загибель цієї імперії, і сьогодні ми воюємо, працюємо та живемо саме для цього. Ну а наша з вами задача подолати імперські ідеї в інформаційному просторі, створивши їм потужну національну альтернативу. Тож пишіть, знімайте, дивіться, і читайте, коментуйте, поширюйте українське і не скупіться на вподобайки, бо кожному воздасться по лайках його.